Безбар'єрність. Коли ми чуємо це слово, одразу малюємо собі високі бордюри та сходи, які не можуть подолати люди на візочках, мами з колясками та старенькі з ціпками. Та насправді поняття «безбар'єрність» набагато ширше. Це і відсутність перепон в освіті, отримання медичних послуг і спілкування. Саме про це говорили на конференції у Дніпрі. До діалогу долучилися представники міністерств, градобудівники, голови громад, лікарі, освітяни та люди з інвалідністю. Слухала все наша Світлана Пархомук, а потім з учасницею конференції рушила перевірити, наскільки Дніпро безбар'єрний. Юлія Чередниченко вже 20 років пересувається на колясному кріслі. В нього закута після аварії. Жінка мешкає у приватному будинку, і це дещо спрощує її життя. Вдома все підлаштовано під неї – кімнати, пороги та двір. Це у нас маленька така кухня. Тут я зазвичай готую їсти. Вона маленька, але для мене вона дуже зручна. Скажімо, це під мене більш-менш все прилаштовано. Будинок для Юлії безбар'єрний, та за межами двору їй рухатися складніше. Так, оце так я виїжджаю сама. Іноді буває не дуже зручно, але трошечки підлаштовуємося. Так. Досить часто Юля разом із чоловіком прогулюється містом. За 20 років цю дорогу жінка вивчила на пам'ять, знає кожну ямку, аби оминути. Та оминати виходить не все. На кожному розі вулиці – перешкода. На нашому маршруті перший бар'єр – нефункціональний бордюр. Так, ні. Бачите, сама я вже не зможу заїхати. Чоловік майже завжди поруч з Юлею. Але буває, що вона виїжджає в місто сама. І якщо заїхати на тротуар без допомоги коханого жінка може, то потрапити в одне з приміщень міськради на колісному кріслі нереально навіть з чоловіком. Ну ось тут, якщо мені сюди потрібно заїхати, я не зможу. Отримати якусь довідку – це без допомоги. Або когось викликати, або когось з собою брати. Далі рухаємося в торгівельний центр. Дякую. Нас застигає повітряна тривога, тож одразу покидаємо заклад. Коли я одна, я виїжджаю так, тому що іншого виходу немає. І прямуємо в укриття. Ага. Ні-ні-ні. Сама вже не заїду. Після відбою рушаємо на зупинку. Зазвичай, да, якщо я так ручкою махнула, він під'їжджає, відкриває середні двері. І, в принципі, да, іноді буває таке, що можу і сама заїхати. Пішохідний перехід та супермаркет теж безбар'єрні. Але взагалі ситуація по Україні стосовно доступності вражаюча. Безбар'єрність – проблема всіх міст. 2 роки тому перевірили 38 тисяч об'єктів. З них для людей з інвалідністю доступним виявився кожен п'ятий. Саме фізична безбар'єрність є головним, як на мене, чинником, який визначає доступність будь-якої людини, особливо осіб з інвалідністю, до будь-яких благ нашої цивілізації. Згідно з останніми звітними даними, повністю безбар'єрними в області є всього 19% об'єктів. Питання безбар'єрності актуальне і для Галини Кушнір та її доньки Мар'янки. У дівчинки з народження ДЦП. Родина мешкає за містом і для них… Скрізь є бар'єрність. Дороги наші – це велика перешкода. В школі ми не маємо безбар'єрності, немає цих пандусів, немає туалета спеціалізовано, спеціально. Для дітей з інвалідністю у Дніпропетровській області працюють інклюзивні класи. Їх відвідує понад 2,5 тисячі учнів. До 2027 року ціль – зробити 75% об'єктів області безбар'єрними. Та головне… Щоб навіть нові об'єкти, які там, да, будуються, щоб вони були саме з пандусами, да, з доступністю. І дуже важливо, щоб саме в нас питали, як саме вірно це робити. Да? Тому що іноді бувають, роблять безбар'єрність для нас, але без нас. Нас не питають, як це потрібно. З вірою у безбар'єрність для кожного громадянина Світлана Пархомук, Олег Родіонов та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».